насправді великий час до повномасштабного вторгнення займався велоспортом, велотуризмом. Я проїхав більшу частину Черкаської області на двох колесах. Мені дуже подобаються її краєвиди, менталітет людей, які мене оточують. Тому, коли почалась широкомасштабна війна, я навіть і не обдумував інші варіанти. Для мене залишатися вдома – це природно і нормально. На даний момент я є старший лаборант, виконую свої обов'язки посадові. У вільний від роботи час я займаюся волонтерством, допомагаю організації, в основному з рейсовими відправленнями. Після крайньої поїздки на Суми, коли побачив я, як люди відносяться до елементарних речей, яких, здавалося б, нам вистачає в нормальному житті, наприклад, того самого хлібу, коли люди із сльозами на очах його беруть з волонтерських рук, я розумію, що це є основна мотивація для нашої з вами роботи. Після перемоги я дуже сильно хотів би побачити своїх близьких, яких із нами на даний момент на тимчасово окупованих територіях розділила лінія розмежування, так званий нуль. Я хочу, щоб в усій нашій країні по радіо о 3 годині 40 хвилин ранку прозвучало «Україна перемогла» усе 4-5 днів.